Може би хтось чув з вас. Файне місто Тернопільща називають. Я пишу казки. Для дітей ви любите казки? Так. Дуже добре. Вам читають казки, так? Так. Крім казок, я ще написала отакі книжечки, які є для новонароджених. Казка твого народження і наше малятко. Це такі альбомчики, де вписують вашу історію, як ви народилися. У вас є такі альбомчики, правда? Де фотографії, як ви народилися, скільки ви важили і так далі. Є такі, правда? То це була моя перша книжечка. А ще є така от книжечка, де намальовано таке дерево. Називається вона «Рости моє деревце з міцного коріння». Як ви думаєте, про що ця книжечка? Про дерево. Про дерево, так. Життя. Життя. Так, правильно, це книжечка про дерево життя. І ми сьогодні уявимо собі, що ми такі маленькі деревця, так, які маємо рости і набирати сили, і вирости гарними деревами, так? Уявимо собі, а щоб міцне було дерево, що нам потрібно? Що нам потрібно, щоб ми гарні, великі, високі виросли? Що? Вода. Вода. А потрібно ще що? Сонце. Сонце. Ще що? Кажіть. Земля. Земля. Правильно. Ще? Коріння. Правильно. Молодець. Коріння. Нам міцне-міцне коріння потрібно. Тому що буде і вода, і сонце, і земля. А не буде коріння, ну як же ж ми будемо рости? Будемо падати. Так, будемо падати. І ми будемо такими сьогодні деревцями, які будуть дізнаватися про своє коріння. Про наш рід. Сім'я – це мама, тато і діти, так? А родина – це вже є ширше таке поняття. А наше коріння – це ті всі прародичі, які були перед нами. Наші хто? Після мами хто там? Так. Прапрапрапрату, то вже далеко. А найближче? Мама, тато, тоді хто? Бабуся. Бабуся, дідусь. Далі? Пра. Один раз пра. Ну, сестричка, братики, то це на одному з нами рівні приблизно, так? Пра бабуся, пра дідусь. І так в кожного дідуся нашого і бабусі є пра бабуся, пра дідусь, тобто їхні батьки. І так далі, так далі. Тобто дуже велике, глибоке коріння, яке нам треба би було знати. То є наша історія, правда? Ми можемо знайти там дуже багато спільних з нами рис. Можливо, в бабусі були якісь такі, ми можемо бути схожі там, на бабусю, або на дідуся, або на те, чим вони займалися, нам цікаво тим займатися. Наприклад, малювати там, чи співати. І це можна знайти в своїх прародичів десь там далеко. І ми можемо перейняти ці таланти від них, так? Добре. В цьому альбомчику, який я написала про деревце, та як ми почали вже про нього говорити, тут є такі сторіночки, де ви можете просто відкрити сторіночку і, прочитавши, зразу йти і записувати від своїх батьків, від своєї бабусі, від дідуся, їхню історію. Наприклад, тут є така сторіночка, де зразу пише: «Запитай у мами і тата, чим земля твоя багата, про свою землю, де ви народилися». Тобто треба піти до мами і тата, запитати і зразу тут записати. Дуже просто, правда? То та вам така підказочка ніби, що треба робити, куди йти і кого питати. І зразу тут записувати. Запитати батьків їхню історію, професії, які були в родині. Далі, брати, сестри, прабабусі, прадідусі, звичайно, це все є. Ще таке можна запитати, що співають в родині? У вас родина співають, коли зустрічаються разом? Співаєте, так? І тебе співають. Взагалі дуже співучі родини, правда? І є багато таких пісень, які співають, наприклад, там дідусь дуже любить якусь пісню, або бабуся дуже любить пісню таку. І можна її просто записати собі на пам'ять, і ви будете передавати цю пам'ять іншим поколінням. Ще є таке, як родинні страви. Щось готує ваша бабуся, наприклад, таке щось смачне, що мама навіть не вміє. Є таке? Так.
І, можливо, записавши той рецепт, ти коли зготуєш і скажеш, що це рецепт моєї бабусі ще. А для твоїх дітей колись, коли ти виростеш, це вже буде рецепт прабабусі. І так він буде передаватися з покоління в покоління. Ще які в кого є такі цікаві речі? Не пам'ятаєте зараз? То вам теж завдання запитати в ваших бабусь, дідусів, їхні традиції, їхні рецепти, якісь пісні. Дуже багато всього в них можна випитати і записати у такий альбомчик. Або просто собі на листочку і колись зібрати таку історію про свою родину. Далі. Ще дуже цікаво, як лікувалися, наприклад, наші предки. Фотографії родинні і календар родинних дат. Коли ми всі разом збираємося, зустрічаємося, і це такі свята, які тільки в тій родині є. Наприклад, річниця якогось весілля, чи що таке може бути родинне, або дні народження тих же ж родичів. Це тільки ваші свята, правда? В інших родинах це по-іншому відбувається, в інші дні. А от у вас зустрічається родина саме тоді, коли є оці дати дні народження або якісь такі річниці. Значить, ви зрозуміли, що треба збирати цю родинну історію, так? Але найперше ви мусите її випитати у ваших найстарших. Найстарші хто у вас є? Кого хто є найстарший? Є в когось прабабуся, прадідусь? Є ще? Ну, бачите, як добре. Ви можете в них випитати найперше, тому що вони мають найглибшу таку історію, найбільше мають тої інформації, бо вони найстарші в родині. Як їх запитати? Підійти і запитати, розкажіть мені про свою родину, про те, як ви жили, де, в якому місті народилися, ким працювали, як познайомилися там бабуся з дідусем, дідусь з бабусею, що? А як ви вже є в могилі, то що? Ні, то я про живих говорю. А тоді питати бабусю, дідуся, те, що вони пам'ятають. І теж все обов'язково записувати, тому що може бути така ситуація, коли вже їх не буде так само, як прабабуся і прадідуся, тому що час іде і ясно, що вони не вічні, ми мусимо зберегти ту їхню історію. Вони знають зараз найбільше. Зрозуміли? А вже потім бабусю, дідуся, а тоді вже маму з татом розпитувати, що вони знають. Вони вже більше можуть розказати про вас, про ваших братів, сестер, тому що вони тут ближче вже до вас, правильно? Хто до нас найближчий з наших? Тато і мама. Добре. І сестра. І сестра. Давайте я вам спочатку прочитаю таку казочку, яку я написала про маму, а потім ми зробимо таке велике дерево роду. Добре? Разом, ви мені допоможете. Казочка називається «Мамине серденько». Жив собі на світі хлопчик Андрійко. Наче й розумний хлопчик був, але зовсім не шанував своїх рідних. А що, міркував він, коли я народився, батьки вже були. Отож вони й надалі будуть, бо живуть для того, щоб мене доглядати і мені догоджати. Так думав хлопчик. Добре думав? Ні, ні. Андрійко був настільки переконаний в своїй правоті, що почав говорити погані слова мамі. Почув це мамин ангел-охоронець. Він завжди був поруч і терпляче зносив усі вибрики малого, бо розумів, що ця дитина займає майже все мамине серденько. Правильно? В маминому серденьку хто є? Така любов, а він... Так, в маминому серденьку є дитина. Ви є в маминому серденьку ваших мамів. Отак, Андрійку, подумав ангел, не знаєш ти, що таке мамине серце. Зачекай, перетворю я його на тонкий кришталь, і від кожного поганого слова на серці буде утворюватись тріщинка, а згодом воно може розбитися. Як сказав, так і зробив. Наступного ранку, коли Андрійко прокинувся, біля ліжка в чудовій вазі стояло надзвичайне кришталеве серце. Всередині хлопчик побачив своє фото, завбільшки як серце. «Напевно, це нова прикраса для дому», – подумав Андрійко. «Синку, час збиратися до школи. Одягайся, прошу тебе. Ти запізнишся», – вкотре нагадувала мама. «Не хочу, ти мені вже набридла з тією школою». «Андрійку, усім діткам потрібно навчатися. Збирайся, я вже сніданок тобі приготувала», – просила мама.
Фу, не люблю я такої їжі, вона не смачна. Що за мама така? Кажу ж, не хочу, відчепись від мене. Раптом почулось тихеньке хрусь. На кришталевому серці з'явилась тріщина. Чого б це, подумав Андрійко, ніхто його не зачіпав, та за мить хлопчик уже забув про те, що трапилось. Викрикуючи нечемні слова, Андрійко зібрався в школу. Синку, застудишся! Мама простягнула Андрійкові шарфік. Та ну тебе! Хлопчик відштовхнув мамину руку і вибіг з дому. У вас нема таких Андрійків, правда? Боліло і обливалося кров'ю мамине сердечко. А тріснуте від злих і недобрих слів кришталеве серце через таку поведінку сина розкололось на дрібні шматочки. Коли Андрійко повернувся з школи, мами дома не було. Якась чужа жінка ходила кімнатами і поралась на кухні. «А де мама?» – злякано запитав хлопчик. «Мама? А хто така мама? Тепер я тут господиня!» – холодно, наче робот, відповіла вона. «Мама? Мама – це… Як же їй пояснити, хто така мама? Мама мене дуже любить, вона мене народила і… І що? Досить базікати! Швидко мити руки і на кухню!» – скомандувала жінка крижаним голосом. Андрійко попрямував мити руки, жахом міркуючи, куди поділась мама і хто така жінка. Напевно, мама ще на роботі, вона прийде додому і все владнається. По обіді Андрійко почав бавитися. Він знав, що мама нагадуватиме йому робити уроки і не відкладати на вечір. Але ж навіщо? Мама прийде, попросить його, а він знову трішки повередує. Так весело, коли мама щось просить, а ти не слухаєшся. Вона така доросла, а просить малого. От який я сильний, що там, думав хлопчик. Настав час вечері. Сумно, самотньо, чужа жінка продовжує ходити по хаті, тато в відрядженні, а мама… Мама чомусь так довго не повертається. Андрійко почав хвилюватися, прислухатися до кроків на сходах. То до вікна підбіжить, то на телефон погляне. Та ні, нікого, тихо. Нарешті почув кроки. От, іде вже, зараз я знову щось вигадую. Як весело, коли мама щось довго просить, цікава гра. Що ж придумати? А кроки все ближче і ближче. Скажу, що живіт болить, тому уроки не буду робити. От. Так вирішив Андрійко. Але раптом почув, що кроки минули їхню квартиру і піднялися поверхом вище. Озвався дверний дзвінок. Хто там? Мама, відчиніть. Мама, а де ж моя мама? Ходив кімнатою і ледь не плакав. Раптом щось укололо хлопчика в ступню. Андрійко побачив розбите кришталеве серце і свою фотографію, що випала з нього. «Ой!» – зойкнув він. «Хто ж це розбив серце?» Його розбила людина, зображена на світлині, почув Андрійко голос Ангелика. «Її дуже любила твоя мама». «Та це ж я, але я не зачіпав серце». «Усі твої погані слова робили на серці тріщинки, а коли ти відштовхнув свою маму, воно розбилось. І ота жінка тепер буде жити поруч з тобою». Вона вміло куховарить, прибирає, тільки любити не вміє. А мами на серденько ти розбив. Ангелику, я хочу до мами, зі сльозами мовив хлопчик. Не можна, дитино, у неї ж розбите серце. А що мені зробити, щоб серце мами стало таким, як було раніше? Не знаю, ти сам повинен зрозуміти, що на світі є таким люблячим, гарячим і великим, як мамине серце, де ти б міг поміститися, сказав Ангелик. Я шукатиму, я обов'язково знайду. Якщо ти щирий у своїх намірах, я допоможу тобі. Знайти ти мусиш сам, а я оживлю його, мовив Ангелик. Що тільки не робив хлопчина для того, щоб мамине серденько було знов таким, як раніше. Андрій потеркався жаринки, квіточки, дзеркальця, коштовного камінчика, ловив сонячний промінь, а серденько не гріло. А що ви би таке ще попробували? Що таке є, як мами на серці? Що? А що далі засумував Андрійко? Він підійшов до тітоньки, яка поралась в домі, та все щиро розповів. Як погано поводився, говорив образливі слова, відштовхнув маму і як хоче все повернути, щоб мамине серденько знову зігрівало його.
Сльози блищали в очах хлопчика. І трапилося диво. Чужа й холодна тітонька раптом наче прокинулась. Її очі заблищали від сліз щастя, вона лагідно усміхнулася і простягнула руки до синочка. Це знову була мама Андрійка, така добра, любляча і лагідна, найкраща у світі. «Ніколи не розбивай, матусі, серце», – мовив ангел на вушку Андрійкові. «Не буду, ангелику, ніколи, ніколи». Все? Дітки, подякуємо. Гарно кажу. Ми зараз зробимо з вами велике-велике таке дерево спільне. Ви мені допоможете, правда? Так. Так, зробимо таке дерево, де буде і мама, і тато, і вся наша родина. Зараз я візьму. Так, з чого ми починаємо дерево малювати? Від коренів? Від мами. Від мами? Від батьків. Давайте, будемо починати. Давайте зробимо такий маленький стовбур, так? Так. І далі що? Корені малюємо? Зразу корені? Давайте корені малюємо. Сюди корені йдуть. Так, я вже тут не буду їх так розділяти на маму, тата. Ми зробимо на кроні таке велике родинне дерево. Великі корені мають бути, правда? Так. Але так само. Як? Шестка виглядає так само. Так? Бачиш, як мені вдалося. А зверху велике має бути дерево, таке розлоге, широке, так? Добре, велике малюємо дерево, але спочатку мають йти що? Гілочки, так? Так. Гілочки теж будуть такі міцні і великі. Так. Ні, на розі це тапенька. Що то таке виходить, правда? Ладно. Ладні? Ну, бачите, я вже... Я ж все. Знаєте, що це таке? Це такі гілочки, і зараз будемо малювати велику-велику крону з листочками, на якому буде наша вся родина, буде така велика крона з родичами. Так, тут листочки ми малюємо. О, бачите, яке велике дерево? Дякую, вже старалася. Так, але без тих гілочок, брати, сестри наших, бабусь, дідусів, мами, тата, тут буде дуже широке. Ми по прямій лінії малюємо. Мама, тато, бабця, дідо, прабабця, прадідо. До речі, скажіть мені, скільки бабусів і дідусів має бути? Дві бабусі, два дідуся. Правильно. А прабабусі, прадідусів? Скільки? Одна прабабуся, один прадідусі. Так, кожного з бабусі і з дідусів. Усіх разом скільки? Скільки всіх разом? Чотири бабусі і чотири дідусів. Прабабусів і чотири прадідусів. Правильно. Яка математика почалась, так? Значить, тут ми пишемо, тут я посерединці. Тут у нас посерединці буде я. Так? Тепер, хто в нас буде мамою? Ти будеш мамою? Ходи, але так обходь, обережно. Давай, клей маму над... Тут вам трошки буде за низько, добре. Давай, трошки нижче, отут. Склей, щоб ми ще там бабусю, дідуся, щоб ми всі розмістилися так гарно. Добре, є мама. Сідай, дякую. Тато. Ходіть, хлопці. Ще у нас дідусів дуже багато, прадідусів дуже багато. Так всі будете задіяні. Хто тато? Ну, не підходьте хтось. Давай. Давай, перші. Так. А ви будете ще на дідуся, на прадідуся, то немає значення. Десь отут. Клей, так, щоб ми могли сюди розгалуження зробити. Так. Так, тепер в мами хто має бути? В мами мама і тато, і тата мама і тато. Наші бабусі і дідусі, так?
Значить, бабуся. Бабуся. А кому не вистачить бабусів, дідусів, будуть братами, сестричками. Ходи. Ні? Хоч спробуй цей бабусю бути. А хто хоче? Ти хочеш бабусю? Тримай бабусю. Там буде мамина мама, так? Давай тут трошки ширше, так, щоб ми ще так, сюди приклеїли, так, щоб ми ще тут двох її батьків потім приклеїли. Так, тепер дідусь. Ідіть з першої парти хтось, бо ви запросилися. Ну так, всім хватить, не переживай. Діду, це буде чий тато? Татів тато, так? Давай, татів тато. Що ж, ще є один дідусь, це мамин тато, так? Так. Ще один. Мама, тато, дідусь. Дідусь. Давай, тут от зверху. Мамин тато, так. Молодець. Ще кого нам треба? Тата ще нема мами. Бабуся ще одна. Ну ви вже на бабусю не підете. Давайте, дівчата, дівчатка, ходіть. Ну підіть тут, іди. Іди. Так, бабуся, тримай бабуся, це буде татова мама. Сходити кудись, клей. Добре. Тепер ви прав. У нас вісім має бути. Ходіть, прав. По черзі, хлопці. Нас треба четверо прадідусів. Прадідусь. Знаєте, куди клеїте? Так, це... Бабці, діда, будуть батьки. Клеїть кожному у одному. Прадідусь. Тримай. Так, хто є чий? Чтене. Діда, так. Значить, сюди десь клеїться, буде бабці. Дістанеш? Туди. Добре, молодець. Так. Прадідусь. Зараз приготуйтеся. Їдьте до початку. Це буде бабці. Давай, бабці. Сюди. А може я тих чотири прадідусі. Давай, діда, немає різниці. Так, прадідусь. Прадідусь чотири. Чотири. Прадідусі багато. Давай, сюди. Дівчатка, сюди четверо. Прадідусі. Брава, бабуся. Прадідусі. Ой, ви зразу на сестрички, добре. Право бабуся, сюди, сюди і там. Як це сказати? Оповідання про твою родину. Розумієш? Ти
сама її може написати. Просто треба попитати своїх родичів і дізнатися про всю історію. Звідки вони, що вони робили, як вони жили. Треба чи не треба? Як? То є дуже треба для тебе. Найперше для тебе дуже треба. Тому, якщо ти вважаєш, що хочеш знати більше про своїх родичів, вони ж були перед тобою, попитай їх. Нехай та історія залишається з тобою, і ти з часом її передаш своїм тим, хто буде після тебе, своїм дітям, своїм внукам. Добре? Як буде таке бажання. Звичайно, то не є такий примус, але то бажано знати кожному, і тоді ви будете впевненіші в собі, ви будете знати, звідки ви пішли, звідки ваші родичі, з якої землі, з яких традицій. Це дуже насправді цікаво, просто треба почати це дізнавати. Тепер ще мені скажіть, як вам, що ви зрозуміли з казочки «Мама та Сердечко»? Що там? Добре. Я думаю, що у вас нема таких, хто розбиває мамині серденька, але просто пам'ятайте, що воно справді дуже таке вразливе до ваших слів, тому що ви найближчі і ви якраз живете в тому серденьку, що можете його розбити. Добре, діти, дуже вам дякую. Діти послухали, що зрозуміли. Дякую вам. Подякуємо пані Ірині.